знову новини у «Файному ранку». Продовжуємо розповідати вам про події в області. Сьогодні о 9-й годині стартує всеукраїнська акція власників автомобілів на євро-номерах. Вони перекриють рух транспорту в усіх областях України. У Тернополі вони блокуватимуть Підволочиське шосе. Повідомив керівник громадської організації «Автоєвросила» на Тернопільщині Ігор Красновський. Початок 9-та година, Підволочиське шосе, часткове перекривання дороги. То, що учасники автоєвросили, це однозначно, доєднуються до нас водії на українських номерах і взагалі бажають. Блокування, часткове перекривання руху, тобто проїхати машини зможуть, але з обмеженою швидкістю. Відміни законопроєктів Верховною Радою. 8487, 8488. Цієї доби на Тернопільщині сталося дві пожежі. У селі Дуліби Бучицького району горіла господарська будівля. Вогонь знищив 60 квадратних метрів даху, згоріло 3 тонни грубих кормів та речі домашнього вжитку. І у селі Горожанка Монастириського району зайнялася господарська будівля, там згоріло 50 квадратних метрів даху, речі домашнього вжитку та господарський інвентар. Під час цієї пожежі рятувальники не допустили перекидання вогню на сусідні 2 житлових і 2 господарських будівлі. Рятувальники полум'я загасили, травмованих не було. Причини пожежі і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. За добу лікарі швидкої допомоги в області 476 разів виїжджали на виклики. У Тернополі за добу було 180 викликів і госпіталізували 37 людей. За ніч у місті було 79 викликів і госпіталізували 11 осіб. Зборівська бригада медиків виїжджала у село Кокутківці Зборівського району. Там двоє жінок отруїлися чадним газом. Одну із них госпіталізували в Зборівську районну лікарню, іншу – у важкому стані, в комі. Доставили в Тернопільську обласну лікарню. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Вікторівна Лясковець. Сьогодні о 15-й годині у Тернопільському художньому музеї відкриють виставку робіт жіночого мистецького гурту «Палітра». 12 авторів представлять понад 70 картин. Більше розповість заступник директора музею Ольга Ваврик. Жіночий мистецький гурт «Палітра» утворився у 2003 році за ініціативи Тетяни Балтус. На той момент до нього увійшли 5 кременецьких художниць. І в 2003 році відбулася їхня перша виставка. Відтоді гурт кожного року презентує свої нові творчі роботи. У Кременецькому краєзнавчому музеї не забуває він і про Тернопіль. Це вже не перша виставка цього гурту у нашому музеї. Але на цьогорічній виставці представлено 12 авторів, які на суд тернопільського глядача представляють 72 роботи. Це живопис, графіка, декоративно-прикладне мистецтво. Серед робіт багато натюрмортів, пейзажів, особливо види кременця і околиць, які надихають художниць на створення нових полотен, портрети, колажі. Представлена також і авторська лялька-мотанка. Сьогодні в Тернопільському педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка стартує другий день відбіркового туру відкритого міського студентського фестивалю конкурсу «Окрилені піснею». У ньому, повідомив голова організаційного комітету Богдан Водяний, беруть участь близько 50 учасників. Вони змагаються у 4 жанрових номінаціях – естрадний спів, академічний спів, народний спів та авторська пісня. Зазначу, фінальний тур конкурсу відбудеться 21 листопада. Він завершиться гала-концертом, під час якого виступатимуть переможці «Окрилених піснею». Додам, головою журі є доцент кафедри музикознавства Тернопільського педуніверситету, заслужений артист України Дмитро Губ'як. І нагадуємо, що сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. До 16-ї години у селах Загайці та Обич Шумського району, у Галущенцях, Новосілці, Стінці та Пишківцях Бучацького району, до 17-ї години у Чорткові, Золотарці та Білому Чортківського району, у Шумлянах Підгаєцького району, у селах Вістря, Ковалівка, Велеснів Монастирського району, у селі Білокриниця та на хуторі Макоїди Кременецького району,
У Конюхах Козівського району, у селі Ванжулі Лановецького району, у Лисичниках Залішицького району. У селах Нетерпенці, Носівці, Городище, Білоголове, Нестерівці, Грабківці Зборівського району. У селах Синява, Бабії, Шимківці, Зарученко, Мусорівці, Капустинецький ліс Збаразького району. У Мельниці-Подільській, Більше Золотому, Глибочку, Мушкарові, Монастирку, Олексинцях та Шершенівці Борщівського району. До 19-ї години в Озерянах Борщівського району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. І традиційно на завершення про позитивне. За добу в Тернополі народилося 8 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини ще у центрі міста народилося 3 хлопчиків, повідомила черговий акушер Тетяна Киренька. І у пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 5 новонароджених – це 3 хлопчики і 2 дівчинки, повідомила дитяча медсестра Анастасія Бурбела. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все.